Педагог повинен не лише якісно надавати знання, а й бути надійним товаришем для своїх вихованців. У цьому переконані запорізькі освітяни. Аби підтримати своїх учнів, напередодні навчального року педагоги пройшли тренінг з питань психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Ті вихованці, з якими ми працюємо, та категорія дітей, вона є самою незахищеною. Вони потребують нашої допомоги, а ми повинні, як педагоги, бути обізнаними в тому, як це зробити правильно, що можна буде ще нового застосувати для того, щоб зменшити травмування наших дітей. Тренінг розрахований на 3 дні. Самі ж заняття поділені на модулі, які присвячені різній тематиці. Зокрема, педагоги опанували організацію та методи психологічного супроводу та підтримки, а також навчились практично застосовувати інструменти підтримки дітей. Від досвідчених тренерів також дізналися, як здійснювати психологічне консультування та супровід педагогів і батьків в очному та дистанційному форматах. Це робота з емоційним вигоранням педагогів, це і робота із формування безпечного середовища. Ті методи, які допомагають дітям справлятися з труднощами, це ритуали, тобто це різні техніки гри, які дають можливість зняти негативні емоції і покращити їхні самопочуття, покращити їхню самооцінку. Керівників та педагогів закладів дошкільної освіти навчали за унікальною програмою «Підтримуємо та зберігаємо психічне здоров'я дітей». Ця програма написана спеціально для України. Вона не взята з контексту інших програм. Вона створена нашими фахівцями, спеціалістами саме в рамках цього проєкту. І саме для України. Такі тренінги вони повинні проводитися обов'язково, тому що це нові технології, тобто нові методи, які напрацьовуються експертами, фахівцями в галузі підтримки психічного здоров'я. І саме такі тренінгові програми і дають можливість самим педагогам відчути оцю підтримку, один від одного, поділитися досвідом, поділитися своїми напрацюваннями, знаннями, вміннями, навичками і здобути нових методів психологічної підтримки і допомоги. Тренінг відбувається за підтримки ЮНІСЕФ, Всеукраїнської громадської організації Асоціація працівників дошкільної освіти та за підтримки Міністерства освіти і науки України. Такі заняття у Запоріжжі відбуваються вже вдруге. Даний тренінг проводиться вже вдруге. Він охопив уже 120 педагогічних працівників. Весною цього року 60 педагогічних працівників мали змогу прийняти участь у тренінгу. І наразі 60 ще педагогів у нас навчаються на цьому тренінгу. З серпня місяця працюють 65 закладів в проєкті, які надають змогу прийняти участь в очних зустрічах більше 1600 дітей дошкільного віку. Це працюють 109 груп. Вдруге беруть у ньому участь і вихователі дитячого садочка «Веселинка». Директорка закладу зазначає, цей тренінг став не лише важливим етапом у професійному розвитку педагогів, але й джерелом натхнення для впровадження нових ідей у навчально-виховний процес. Я радію, що мені довелося сьогодні долучитися до триденних тренінгів, оскільки це не тільки знання і інструменти для створення соціально-педагогічного супроводу та психологічної підтримки у своєму закладі освіти. Це ще й значний ресурс для мене, як для керівника, для того, щоб наповнювати комфортом, спокоєм, впевненістю свій заклад. Протягом 3 насичених днів педагоги мали можливість зануритись в атмосферу творчості, командної роботи, активного спілкування та практичних вправ. По завершенні учасники отримали сертифікати про підвищення кваліфікації щодо психологічного супроводу та підтримки учасників освітнього процесу в кризових умовах. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.